Фінляндія. Суомі, наш край, наш рідний край. Цей звук, як золото для нас. Які долини чи холми, чий берег над водою дорожчий наших берегів, північний дім наших отців. Цими рядками розпочинається гімн Фінляндії. Якщо ви зауважили, то перше слово – це є Суомі. Саме так самі фіни називають і себе, і свою землю, і свою державу. А слово Фінланд, воно походить зі шведської, що не дивно, адже Фінляндія дуже довгий час перебувала у складі Шведського королівства. Саме походження слова Фінланд дуже цікаве, тому що фін зі давньоскандинавської мови означає мисливець, а ленд означає земля. Отже, і виходить, що Фінляндія – це є земля мисливців. Це і не дивно, адже тут неймовірна природа. Суцільні величезні ліси, які як мереживом пронизані тисячима озер на півночі і сході, усипані камінням та величезними валунами, які сюди затягнув колись льодовик. А потім тутешні племена використовували їх для жертвоприношень. Сучасні ліси Фінляндії виглядають точнісінько так, як і тисячі років тому, адже місцеві дуже бережливо ставляться до свого природного надбання. Дика природа тут у гармонії співіснує з людиною. Зайці, олені, лосі, ба навіть ведмеді доволі часто зустрічаються в мандрівках. Загалом, місцеві дуже люблять задля відпочинку і відчуття єднання з природою ходити в піші мандрівки через ліси по національним паркам, які, до речі, займають тут величезну частину країни. Ось і я після роботи, після мого гостювання у подруги, вирішив, що варто проїхатися автостопом через всю Фінляндію, походити трохи з наплічником за плечима, поночувати кілька ночей в наметі. Ну, ви розумієте, це фан. Ось і як ціль я собі обрав Нордкап. Це є найпівнічніша точка Європи, яка знаходиться в Норвегії. Тобто мені довелося проїхати через всю Фінляндію і ще трошечки через Норвегію. Загалом ця мандрівка була розрахована на 2000 кілометрів. Це 913 кілометрів від Оллу до Нордкапу, потім дорога назад і ще до додаткових 100 кілометрів до іншого містечка. Ось, тому загалом це була доволі довга подорож, але я витратив на це всього лише 5 днів. Насправді, я був дуже обмежений в часі, тому що це вже було середина серпня, а мені ще належало їхати автостопом до Литви повертатися, а з Литви брати літак і летіти в Іспанію на свій Еразмус. Ця подорож виглядала особливо привабливо, тому що згодом за полярним колом в Фінляндії починається тундра. А я добре пам'ятав класу так 7-го параграф з природознавства про поділ на природні зони, про тундру. Ось, і мені було дуже цікаво побачити, як же це виглядає вживу. Стартував я з Оллу, і автостоп на початку був дуже поганий, тому що біля великого міста важко спіймати машину на автостраді. Я чекав свою першу машину, напевно, 1,5 години. І під кінець, стримуючись від того, щоб просто розвернутися і обматюкати всіх, і піти назад, і пам'ятаючи про позитивні думки, я все ж таки піймав свою першу машину. В результаті моя перша машина завезла мене на якихось кілометрів 30. Це небагато, але це вже за містом. І як би це пафосно не звучало, але я знав, що дороги назад вже немає і залишається тільки йти далі до цілі. Зрештою, день видався набагато успішнішим, ніж він починався. Перший водій виявився лікарем, але не дивлячись на це і на те, що в країні були певні антиковідні заходи, він запропонував мені зняти маску. Як і більшість наступних водіїв, що підвозили мене. Насправді це мене дуже здивувало, адже я був вже готовий всю дорогу їхати в цьому наморднику. It's basically covered by the government, but if you want to see a doctor or see a doctor, you will have to pay a small fee, and maybe for a couple of 2 or 3 first times. But if you need to go to the doctor a lot, then it's covered. Yeah, then it's covered. The rest of the
visits don't cost you anything. Я думаю, що ситуація з вірусом насправді повпливала на те, як мене підбирали і скільки мені доводилось чекати. Але і без того скажу, що на півночі автостоп доволі складний. Не знаю, чому так. Можливо, просто нерозуміння цієї концепції автостопу, можливо, фактор недовіри. Але також в цій країні автостоп був популярний років 20 назад. Навіть було людей там 10, які мені казали, що я був першим автостопером за 15-20 років, якого не бачив. Крім того, було і такі, що просто зупинялися або пригальмовували, щоб зробити фото і поїхати далі. Між тим, це був дійсно дуже цікавий досвід. Подекуди я чекав дуже довго і йшов кілометрами і кілометрами, адже чим північніше, тим менше там було населення і машин. Але я люблю автостоп. Це унікальний спосіб подорожувати і безпосередньо контактувати з місцевими, виходячи з власної зони комфорту і відкриваючись світу, а також довіряючись цьому світу і людям, які тебе оточують. Отже, моя ціль на перший день була заїхати за полярне коло, що мені і вдалося зробити. Полярне коло починається за містечком Рован'єме. Це вже вважається Лапландією, і тут, за легендою, живе Санта-Клаус. Насправді це суто туристичне місце, повністю зорієнтоване на заробляння на західних туристах, і навіть влітку тут грала різдвяна музика. Водій, який мене підвозив, навіть зробив коло по цьому містечку Санти, щоб я міг подивитися і зробити кілька фотографій, відео. Насправді доволі цікаво відчувати оце все різдвяне антураж, коли ти стоїш тут під промінями сонця, влітку, серпень, і тут Дід Мороз. Таке дуже цікаво насправді. Але крім того всього, це місце дуже цікаво географічно, тому що саме в цьому селі Санта-Клауса знаходиться край арктичного кола. Ось зараз я вам покажу його. Загалом, взимку тут, напевно, дійсно фаново. Можна написати листа Санті і дати йому особисто в руки. Можна кататися на санях з оленями. Можна після горілочки і фінської сауни пригнути в сугроб. Фан-факт. Саме так розважаються фіни. Ось. Але влітку весь цей різдвяний антураж і музика різдвяна, і колядки – це все виглядало доволі дико і дивно. Між тим, очевидно, Санта не має нічого спільного з різдвяним духом, традиційним для фінів. З давніх часів вони вірили у Йолопуки, дослівно це різдвяний козел. І за повір'ями це був грізний, бридкий на вигляд напівлюдина, напівкозел, і він лякав дітей. Але християнізація, потім глобалізація трансформувала цього духа у звичайного Санту. Під кінець першого дня я доїхав до міста Свіданколя. Це 350 кілометрів від моєї стартової точки. Віз мене в цей момент чоловік, ім'я якого я не пам'ятаю, але справа в тому, що він був не фіном, а він був самі. Самі – це народність, яка живе на півночі Фінляндії і ще ряду інших країн, але про це пізніше. Я його попросив залишити мене трохи за містом, адже якщо б він мене залишив перед містом, то наступного ранку мені б довелося топати перед тим, як я почав стопати. Ось, і це би забрало дуже багато часу. Совковість не залишається позаду. Ось ми в місті Суданкула, і ви можете побачити мозаїку в кращих традиціях совкового реалізму. Це, правда, олені тут. Ось, але тим не менш, так би виглядав Радянський Союз на півночі. А зараз я вам покажу ще дещо цікаве. Це маленька статуя. Це пам'ятник, який зображує самі people, тобто люди самі. Ось, вони живуть на півночі Фінляндії. І тут написано, що це пам'ятник справжньому пацану. До того ж, за містом була водойма,
там було величезне озеро. А в Лапландії ще дуже круто. Воду можна пити з кожного озера, тому що озера там дуже чисті, вони просто кришталево чисті. І температура там не піднімається настільки, щоб ці озера почали цвісти, щоб там заводилась живність якась. Тому це ідеально для пішого туризму. Коли я побачив це озеро, мене просто перейняло подих. Подивіться на цю красу. В таких місцях хочеться бути і з друзями, і самому. Тому що з друзями ти можеш ділити цей момент, а коли ти сам, ти можеш повністю розчинитися у цій красі і зрозуміти, що ти є невід'ємна частина природи. Ось таке от місце для таборування я собі обрав. Тут же палили багаті, тому не буде проблем із законом, тому що насправді може бути доволі сурово із покараннями. Але відразу відчувається, що ми в Лапландії і на півночі, тому доводиться одягати капюшон і братися за антикомариний спрей. Да. Я вже й розтаборувався. Так, залишилось маленьке розвести багаття. От. Але взагалі зараз неймовірно чудовий і гарний захід сонця. І я очікую, що там, з тої сторони, буде дуже гарний схід сонця. Але я думаю, схід сонця буде десь посеред ночі, тому я навряд чи його побачу. Ось в мене вже і готова водичка, вона вже докипає. А ще я вам покажу свій імпровізований столик. Ось, дивіться. На такому камінчику. Це тушкована курятина. Це чашечка, яку я нещодавно купив. От, банан, сирок і оце вітамін С, який я п'ю кожен вечір, аби бути здоровим в часи коронавірусної епідемії. Пригадавши свій пластовий досвід, я поставив намет, назбирав гілячок, щоб розвести багаття. Я був взагалі один, і це відчувалось неймовірно вільно і круто. А потім в мене з'явилися сусіди. От, а ще в мене з'явилися сусіди. Зараз знайдемо. Опа! О, там, бачите? Вони вже таборуються. І я думаю, що скоро будемо знайомитися. Так. Насправді це було дуже доречно, бо я в них позичив сокиру і стрельнув цигарку. Ми посиділи навкруг багаття, поспілкувалися за життя, їхали якраз туди, куди і я, але в них зовсім не було місця вільного. Але ж хіба були би цікавими ці пригоди, якби в перший же день мене підібрали і довезли би прямо до Нордкапу?